Барбароси. Ну, це ж типа не з Барбароси, не говорити. Це Барбароси, все пішло гоніч. Таких малих. Ну так це що? Дивись, ну типа вони на ногах не Виклик про бійку на лінію 102 надійшов о 23 годині 54 хвилині. На подію оперативно прибули одразу 4 поліцейських екіпажі. По прибуттю на місце виклику екіпажі, більшість осіб, причетних до бійки, побачивши службовий автомобіль, розбіглися. Ймовірних ініціаторів патрульні затримали та доставили до Житомирського районного управління поліції для встановлення осіб та складання відповідних адміністративних матеріалів. Патрульними складено протоколи затримання та протоколи за статтею 185 «Злісна непокора законному розпорядженню працівника поліції» та за частиною 2 статті 178 «Розпивання пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді та за статтею 173 «Дрібне хуліганство» Кодексу України про адміністративні правопорушення. На місці події патрульні не виявили осіб, які потребували медичної допомоги і з відповідними проханнями або заявами до інспекторів не зверталися.